Російські війська обстріляли Миколаїв та громади області. Подробиці у випуску. Безкоштовні заняття в спортивних секціях для дітей. Хто та як може скористатися послугою, розкажемо далі. Від самого ранку в черзі за ОСБ плитою та плівкою стоїть Алевтина. Чула грохот, чула страшно этот самый грохот, вообще непонятно было что. Тим більше з просоні. Около часу ночі, це начало второго, по-моєму, було. Я часа три не могла уснути. Потім, значить, виходжу на балкон, думаю, ну вийду, посмотрю, що ж там таке. Виходжу, а там это, по стеклам йду. Думаю, та що ж таке? Тоді перший раз було таке, ну, як-то було, мене, это, ну, все пройшло мимо. Все целое было, все было хорошо. А это выхожу, стекла все, я это самое, свет включаю, а там лежат это вот разбитое стекло. Ну, окно подскочено, вот я иду узнать за пленку, может пленка, вон у них пленка стоит. Думаю, може пленка, а може бути це фанерою забити. Прокинулась від гучних вибухів і місцева жителька Валентина. Чула вибух десь без... коло першої години, без п'яти, без трьох годин, хвилин. Один вибух, потім другий. Повідкривалися вікна, двері на балконі, і форточка на кухні відкрилась. Ну, шибки цілі. А в під'їзді бачу вибито, більше ця сторона. Та знахалась, я сама живу, можете себе представити, коли хтось із сім'єю живе, то не так може страшно. А я одна, інвалід. І... страшно, дуже страшно. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна у квартирі Анни. Все почало сипатися. Ну і так, більше не спали нічого. На кухні окно вилетіло. На балконі. З кровати вскочила, як всі. Вискочила в коридор, а штукатурка сипалась. 54 під'їзди, всі окна повилітали. На второму этаже даже с той стороны, и то, если будете спускаться, посмотрите, что даже дверь так вот сюда отошла. Внаслідок нічного обстрілу міста пошкоджено 8 житлових будинків, повідомив міський голова Олександр Сінкевич у телеграм-каналі. На місцях працюють комунальники. Займаємося зашивкою вибитих вікон, видаємо плівку і зашиваємо ОСБ плитами пошкоджені вікна. Тут звернення йдуть постійно. Допомагаємо людям зашивати, нарізати. От, ну, близько 20 звернень вже відпрацьовано. Травмованих та загиблих в Миколаєві немає, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Сильно пішла взрив, один, второй, а потім третій. І волна почала тріщати вікна, все, сусіди, люди почали всі бігти. Куди біжимо? Ми бігли у це, як його, у бомбоубіжище, з дітьми, дітки на руках, усі були в нас. Ми сиділи в бомбоубіжищі, чули, як шахеди літали. Олександр з друзями відпочивав в одному із закладів, куди влучила російська ракета. Говорить, тепер 18 жовтня, другий день народження. Гучно дуже було, ми попадали. І вже коли попадали, ще чули другий приліт десь поряд. Ну, кажуть, ще були приліти, ми в житті не чули. Ну, ми вибігли, як злякалися, да, потім повернулися, щоб допомагати людям, витаскували. Я набрав 911 і 103 набрав. Ну, тобто, що змогли, те зробили відразу. Тут людину завалило, ось завалами там, так людина померла. Ще там хтось травмований був, ми одну людину там достали. Підтягнули туди більш в центр, щоб не було під камнями. Ну, якось страшно вже й не було. Якось. Сьогодні, якщо чесно, так, коли вже це все розумієш, то стає страшно. За словами секретаря Степівської сільської ради Віктора Федюка, у будівлі розташований комплекс магазинів і бар. Одна з двох загиблих – власниця закладу. Прямо перша ракета прийшла і... прямо бачимо стоїку, де вона стояла. У нас є комісія по обстеженню зруйнованого майна. Зараз комісія наша сільської ради проходить всі житлові будівлі. Спочатку частний сектор, а потім він проходить всі наші будівлі. За словами Віктора Федюка, востаннє обстрілювали громаду в серпні 2023 року. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Дуже страшно,
два прильоти чули, це точно. Потім і шахеди літали, і пролітали ракети десь далі. Ну, не спали всю ніч. Внук коло мене, я чула, як його серце б'ється. Я думала, що, кажу, Радік, успокойся, бо так можна і з ума зійти. Вибуховою хвилею підняло дах, вибило вікна, стеля просіла і вся у тріщинах, говорить мешканка будинку Любов. Лежала я на кроваті, стало щось тріщать, потолок став падати, біля мене попадало добрі такі куски, що чудом посередині я в ліжку, а вокруг мене от весь потолок. На подвір'ї у жінки є підвал, але спускатися сім'я побоялась. Мені щось таке відчуття, що мене там придавить, ніхто не знайде. Хоча колись сон снився, що геть бачила ракету, і щось я чувствувала, що цю хату мені по цей. От щось, я казала, не хочу ні ремонти робити, нічого не хочу, бо ну, от якесь у мене було недобре передчуття. Я завжди хвастала, що я живу в центрі, мені завжди близько десь до всього цей. А тепер страшно. Аби перекрити дах, Любов придбала шифер. Вікна планує забити ОСБ-плитами. На матеріали жінка витратила біля 2000 гривень. Чи буде компенсація від громади, наразі невідомо. Нагадаємо, російські військові вночі 18 жовтня завдали ракетного удару по населеному пункту Степівської громади. Внаслідок вибуху загинуло 2 людини. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Крім того, 18 жовтня об 11:40 зафіксували артилерійські обстріли армії Російської Федерації по акваторії Очаківської громади. А об 11:47, 20:28 та 20:30 під обстрілами були 2 населені пункти Куцурубської громади. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Близько 3 тонн пшениці зберігає у складі фермер Іван Кирикович. Говорить, причина – ціна. Ячмінь здали практично весь, залишилось там на посів. А пшениця лежить в складі, нема ціни зараз. Ніхто не, ну як, возять хлопці, ну дуже тяжело. Тому що там вже ж прилітає везде і на Рені, і куди хочете. Ще не важливо, зараз закінчимо сіяти, а потім будемо вже думати, як я буду вивозити. У мене не було можливості, я коли почав обирати пшеницю, тоді почались прильоти і не було можливості здати її тоді одразу. Я би теж здавав, але в мене тоді комбайни стояли, то ми вирішили, що завеземо склад, а потім вже будемо думати, як з нею, що робити, що як здавати. Назву не будемо держати, будемо здавати, потім по чому буде. За тонну пшениці зараз пропонують $120. Це 4300 гривень, говорить Іван. Ячмінь, вроді би, порядка 115 доларів, 120, ну а там є пшениця трошки дорожче, доларів на 10. Звісно, впливаємо, тому що розчитуємо на одне, а виходить, до війни пшениця була там за $200, то зараз там в 2 рази дешевше. Так само і насіння, соняшнику. Зараз ціна 220-230 доларів за тонну, а була 640. Тобто так от. Задача одна – вижити, пережити, якось перейти, про якісь заробітки мова геть не йде. Тут головне – продержатися, людям виплатити орендну плату і так. Остатися хоча б з тим, що було до війни. Частину зібраного ячменю та пшениці фермер залишив на посів. Утім, розповідає, витрати на пальне для техніки та на орендну плату за землю суттєві. Сіємо пшеницю. Ну, сухо, дождя немає, не знаю, як воно там буде. Ну, сіємо, тому що будемо, треба сіяти. Потім прийдемо на ячмінь. Як вже відсіємося, сядемо там, прикинемо щось до чогось. Ну, я не думаю, що там буде якийсь такий заробіток, тому що солярка дорога, вся хімія, все дороге, добре, взагалі капець там. Трохи купило, по чуть-чуть хоча б сипануть, тому що геть. Минулого року Івану також не вдалося заробити на здачі сировини. Розповідає, тоді під час бойових дій на території села проводити збір врожаю було складно. Минуло там погоріло трохи таке, ну, трошки було менше. Ну, не трошки, а так, существенно менше, бо ми не кормили ж нічого, там ж війна була. Ну, таке, що там змогли трошки повибирати, то повибирали і все.
Зерно у складі Іван триматиме до кінця посівної, потім намагатиметься продати. Розповідає, аби хоч щось заробити, продовжуватиме обробляти землю та вирощувати культури. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Наталія привела доньку на заняття з програмування. Говорить, дівчинці тут подобається. Мені так здається, що це потрібно буде далі в житті. Їм по 11-12 років. В них є інформатика, але вони займаються зараз усі онлайн, бо школи зачинені. А тут офлайн заняття, і це майбутнє програмування, це майбутнє. Каже, заняття дитина відвідує безкоштовно завдяки організації Operation Aid. На курси з робототехніки за цією ж програмою прийшов і Андрій. Я вже займався 3 заняття, і на вихідних в мене буде 4. Ось приклад робота, якого ми робили на одному з занять. Переселенка з Херсона Наталія дізналась про можливість безкоштовно записати дітей на платні секції соцмереж. Поки жінка спілкується з менеджеркою проєкту, її доньки граються в дитячому куточку. У мене 2 дівчинки, 6 і 9 років, дуже зацікавили нас станції, тому вирішили приїхати зареєструватися. Цю волонтерську місію організація розпочала 1 жовтня 2023-го. На заняття зареєструвалися понад 70 дітей, каже менеджерка Марина. Наш благодійний проєкт створений для дітей військовослужбовців, для сімей, яких постраждали будинки внаслідок воєнних дій, для дітей з багатодітних сімей, для дітей сирот, для дітей ВПО, для дітей, яких виховує одинока мати або батько. Секції розраховані на дітей віком від 4 до 16 років. Батьки звертаються до нас у офіс зі свідоцтвом про народження дитини та документом, що підтверджує приналежність дитини до певної льготної категорії. Тут в офісі ми заповнюємо анкету та заяву на отримання абонементу на навчання або тренування у спортивних секціях на місяць з правом продовження. Зараз ми співпрацюємо з 5 різних центрів. І це один центр по IT і комп'ютери, а другие 4 – это по спорту. Когда мы получим, мы думаем, мы получим грант со шведского правительства, и с января мы начинаем сотрудничать с еще больше центрами, и тоже мы делаем свой центр здесь, в Николаеве, где мы, например, будем обучать там английский язык. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.